Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужний відмовився виконувати останній наказ Зеленського та відповідати за закон про мобілізацію, який там понапридумували в Кабміні та ОП. Генерал сказав: «Я маю честь і гідність визнавати свої помилки, але не ваші. Люди не йдуть в армію не через генералів та командирів, а через те, що ви крадете як останній раз». Ці слова дуже розлютили Зеленського, пише телеграм-канал «Офісне мишеня» з посиланням на свої джерела. Зеленський назвав це бунтом в штабі. Зоя Казанжи у той же час пише, що думає народ та бізнес про останні події в країні. Розмовляю з товаришем, він бізнесмен, серйозний, в Україні весь час. Обсяги допомоги величезні, і війську, і людям, які потребують підтримки. Він свого часу був категорично проти обрання Порошенка, мав раціональні аргументи. Вони стосувались переслідування бізнесу з боку СБУ. Ті, хто в курсі, знають, про що мова, бо було таке, на жаль, за всіх президентів України ступінь тиску була різною, але вона була. Так от, після обрання, самі знаєте, кого в 19-му році, мій товариш мені радісно сказав: «Ти не уявляєш, як ми видихнули, все добре, розмитнення товарів без хабарів, співпрацюємо ми з владою, нам ідуть на зустріч». Він, до речі, був одним із багатьох в моєму оточенні, хто до останнього не вірив у напад Росії, але, як не дивно, був повністю до всього готовий. Правда, я жартувала, що добре бути готовим, коли у тебе є ресурси, але то таке. Так от, нещодавно розмовляла з ним, поважає і ціную його точку зору з приводу багатьох речей. Він почав з козирів. «Чому ти вирішила, що я голосував за Зеленського? А що, хіба ні? Чи соромишся?» «Ні, не соромлюсь, але за нього не голосував. Більше того, я тобі скажу таке: Зеленський до війни, Зеленський після війни — це дві великі різниці. І що тепер, питаю? Нічого, просто хочу знати. Чому ти вирішила, що я голосував за Зеленського? Бо ти підтримав його і дурний вибір наших співгромадян, а зі своїм ресурсом міг би хоча б не підтримувати». Звісно, що зараз всі ці розмови вже ні до чого, але от що мені сказав мій товариш: вони зараз творять таке, що і Януковичу в голову не приходило. Все набагато гірше, аніж було в ті найчорніші часи. Висновків не думала робити, але згадала і погуглила. Вже у 2020 році кількість українців, які вважали, що події в Україні розвиваються у правильному напрямку, зменшилась утричі. 16,5% респондентів вважали, що все ок, а 67% – що дуже не ок. Щоб побачити показники 24-го року, і це не лише про персону Зеленського, це наочна ілюстрація до того, як зменшується інтерес до країни в тому числі. Залужний звільнений, пише Сергій Фурса. Найбільша помилка з часів повномасштабного вторгнення зроблена, удар по стійкості нанесено власними руками. Коли між власними політичними амбіціями і державою ти обираєш власні політичні амбіції, то ти не тільки створюєш ризики для держави, але й руйнуєш будь-яке своє політичне майбутнє. На жаль, саме таким був рецепт поразки України в всіх попередніх війнах з Росією. На жаль, саме так поводились українські очільники століття тому, і ключове тут не чиїсь політичні амбіції, бо це, власне, персональна проблема, а ризики, які створюються для держави, для стійкості країни під час війни за виживання, коли, здавалось, будь-які політичні ревнощі і амбіції мають відходити на другий план, принаймні для відповідальних державних діячів. І, звісно, ніякого Майдану зараз не буде, бо Майдан творять громадяни, а відповідальні громадяни розуміють, що будь-яка смута неприпустима під час війни, і, звісно, ми не можемо дозволити собі військову хунту. Проте звільнення Залужного створює ряд ризиків, які будуть впливати на країну в середньостроковій і довгостроковій перспективі, бо під час тривалої війни на тлі втома важливо, щоб армія мала на чолі очільника, якому довіряє, і таким був Залужний, бо попереду багато складних місяців, коли нас чекає кропітка робота і багато втрат. І не буде див. Буде багато рішень, які будуть викликати сумніви, і треба, щоб через всю війну армія пройшла із високим рівнем довіри до тих, хто ці рішення приймає. І в цей момент не дуже розумно звільняти людину із довірою і брати всю відповідальність на тлі підірваної довіри до себе, відповідальність за поразки, бо суспільство чекає на беззастережну перемогу, і будь-який результат, що може бути досягнуто, буде сприйнято як недостатній. За компроміси, бо всі війни закінчуються домовленостями, навіть якщо вони не укладаються прямо між ворогуючими сторами, і все це через політичні ревнощі. Власне, якщо країна втримається, якщо це не підірве спроможність України тримати удар, то такий крок точно зробить Залужного фаворитом будь-яких наступних президентських виборів. Тим більше, що це вже не створює образ мученика, який так полюбляють українців. Тим більше, що це вже створює образ мученика, який так полюбляють українці. Це емоційне, а не раціональне рішення. Емоційне рішення, яке країна не може собі дозволити. В результаті це не тільки несе ризики для країни, але й деструктивне по відношенню до політичного майбутнього Зеленського. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.